чоловік мало не зірвався у власному авто через необачність. Житель Вінницької області віз у причепі боєздатний артилерійський снаряд часів Другої світової. Каже, знайшов його в лісі, коли шукав гриби. Та замість дарів природи натрапив на небезпечну знахідку і вирішив, аби не трапилось біди, відвести її саперам МНС. Там і жили, дома є, там і дитячий лагер, там, кажеться, в лісі рядом. Ну, я думав, що мало що, діти там бігають, все. Я думаю, заберу, завезу, щоб не було ніяких пришеств. По телебаченню чув, що це займаються намісники цим всім, і я вирішив їм це все здати, щоб не було ніякого пришестя. Сапери привезену знахідку знешкодили, та вчинок Миколи Гріщенка називають безвідповідальним. Кажуть, вести артилерійський снаряд через місто було життєво небезпечно, адже він будь-якої миті міг вибухнути і постраждав би не лише сам водій, але й городяни, що знаходились поряд. Кожного разу, коли люди знаходять снаряди, вони мають, по-перше, не чіпати його, а припинити повністю будь-які роботи, якщо це сільгоспроводи і були виявлені снаряди. І обов'язково, огородивши місце знахідки, зателефонувати в 101. Загалом, з початку року на Вінниччині вже знешкодили більше 2000 боєприпасів часів Великої Вітчизняної. Скільки їх ще причаїлось на її території, ніхто навіть не підозрює. Тому пам'ятати про елементарні правила безпеки надзвичайники радять завжди.